Бути багатодітною матір'ю – це не тільки героїчний вчинок, але й щоденна клопітка робота, зізнається пані Людмила з села Молодків Лановецького району. Жінка виховує 11 дітей – 4 своїх та 7 прийомних. Всяке буває, ну, вони вже не родні. Я від них вже не відкажусь ніколи і не кину. Мамочка, мамулечка, подарочки на День матері такі зробили, що ну, це багато стоїть. Аби отримувати сім'ю, в якій 11 дітей, розповідає пані Ольга з Борщівського району, батькам доводиться багато працювати. Чоловік працює на 3 роботах, він у будинку культури, художній керівник, і в школі викладає музику, і дякує в церкві. Ольга Хоптій з-під Гаєцького району виховила 8 дітей та 6 онуків. Чи не найбільше жінка пишається старшим сином? Служив в президентським полку, військовий вертольотчик, підполковник. Зараз на даний час проходить миротворчу місію 3-й раз в країні Ліберії. Маю урядові нагороди, грамоти, медалі від всіх президентів України, також ООН. І хоча труднощі у сучасному житті очевидні, зізнаються матері, жодна ані скільки не жалкує про свій життєвий вибір. Наша сім'я виховує, стараємось виховати дітей до любові до Бога, до любові до України. Вчимо, всяко буває. У нас, ми в сім'ї говоримо так, не послухаєте нас, будете слухати життя, а життя воно суворе. Подяки голови облдержадміністрації вручили не тільки багатодітним матерям. Відзначили матерів, які подарували тепло родини сиротам, матерів, успіхами дітей, яких пишається Тернопільщина. Ми зібрали отут, в місці, де об'явилася Божа матір, матір, яка є покровительницею України і покровительницею жінок. Ми зібрали кращих представників з кожного району. Це невеличка доля тих жінок, які варті того, щоб їх відзначити, які варті того, щоб їм ще раз подякувати за те, що вони просто є, за те, що вони роблять, за те, що вони народжують дітей. Більше про відзначення матерів у Марійському духовному центрі Зарваниці дивіться у програмі «Сільський календар» в неділю 19 травня о 14-й годині.